Щось таке, хтось знає? Hey there. Ёлки, та якщо подумати, тут ви... Come on over, bro! I've got all this shit! Вот ведь ирония жизни, а? Вчера ещё друг дружку закопать были готовы, а теперь под одной крышей живём. Pop in sometime! Умер на тості не розпустляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так і злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. Знудилися, мужики. Соп. Олег. Зелена бігает, а оно маленький. See you. А я ж думав.
Звичайно, раніше таблетки до калюжитінів. Вони тонули. Hello. Well, I'm listening.
What new? Hail and well. Attention! Attention! An emission is approaching. Find cover immediately! Хтось зараз на трембіті файно. Thank you.
is over. I hope everyone's okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. Дяру.
команды. Спасибо, брат. Тебе куля в пешкою будет. Еще тут. Скочите! Баста! В Севильне! Хоч би товар, який варту підкидали, растут, розтихали. Hey! Howdy ho! Divided attention.
new? Hello, stalker. Вони, значить... Соп. Hey, bro. Непогано, непогано. За одну ходку дві нічні зірки. Якщо так і надалі буде, в труні я бачу ваш хвалений клондайк. Нічого, норм, прорвемось. Не даремо ж я тут, ано, скільки вже часу пройшов. І я, і друзяки мої, прорвемось. Thank you.
ранены! Hail and well met. Hey there. Thank you.
Сказати хотів. Ну, розповідь. Эй, бро. Так, не спать, сука, не спать, я сказав! Херетикать, шухер уїхав! Зараз пощу... А воно все вже без мази! Він добрий! Жмур зараз зі мною поділиться, га? Ні, ну ти ж морально тупий був по житті, не за... Stop.
Алло! Hey. Hey there.